Чорнобильська катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Близько 200 тисяч осіб були евакуйовані із зон забруднення. Одна із них – Людмила Поліщук. У Тернополі жінка живе довше, ніж у рідній Прип'яті. Тут виросли діти, народились онуки. Пані Людмила із чоловіком брала участь в ліквідації аварії. Зону покинули тільки наприкінці травня. За це родина вже поплатилась 3 життями. Померли батьки пані Людмили, чоловік не дожив до 10-ї річниці трагедії. Сама жінка захворіла променевою хворобою. Інвалідом стала у 33 роки. Я працювала в 30-кілометровій зоні 4 місяці. І ви знаєте, в той такий страшний день для нашого життя, тому що наше життя поділилося навпіл до аварії і після аварії. До аварії ми були молоді, мали роботи, мали зарплати, квартири. І після цього, коли сталася така страшна біда, в нас залишилися хвороби, смерті. І нічого доброго. Тернополянка Надія Ткачук 19-річною дівчиною одразу після аварії поїхала у Прип'ять. Готувала їжу для ліквідаторів. Без жодного захисту в тканинній масці пробула там місяць. Я працювала в Прип'яті, де реактор, на площадці з реактором, значить. Я готувала їжу для ліквідаторів Чорнобильської аварії. Значить, забирали нас туди на 2 тижні. Потім нам сказали, що 2 тижні, так як немає заміни, ви будете тут місяць. Пропрацювала ми тут місяць. Перебування у Прип'яті, величезні дози радіації, від яких зашкалювали навіть вимірювальні прилади, не могло не позначитись на здоров'ї. Проблеми з'явились ще у досить молодому віці, каже пані Надія. Коли ми вже приїхали додому, ми були молоді, не дуже ми на це звертали увагу. З часом там почалися головні болі, там щось ноги ламали, кістки, там, коротше, всі болячки почали. Так, почали вилазити навіть ще до 30 років ще. Грінпіс і Міжнародна організація лікарів проти ядерної війни стверджують, що в результаті аварії лише серед ліквідаторів померли десятки тисяч осіб. В Європі зафіксовано 10 тисяч випадків вроджених патологій у новонароджених, 10 тисяч випадків раку щитоподібної залози. За даними організації «Союз Чорнобиль», із 600 тисяч ліквідаторів 10% вже померло, а 165 тисяч стали інвалідами. Мітинг реквієм з нагоди 31-ї річниці Чорнобильської трагедії відбувся у Тернополі біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань. Участь у ньому взяли ліквідатори аварії, члени їх родин, представники влади та духовенства. Вибух, що розвіяв міфи про мирний атом. Рівно 31 рік тому світ сколихнула одна з найстрашніших катастроф – аварія на Чорнобильській АЕС. Традиційно у цей день ліквідатори збираються біля пам'ятника мертвим, живим та ненародженим чорнобильцям Прикарпаття. Серед них і Мирон Попадюк, котрий в 1986-му працював безпосередньо на електростанції. Через декілька днів після того, як сталася біда, вивіз із зони відчуження свою вагітну дружину. А вже в травні повернувся сам – усувати наслідки техногенного. Я пішов свідомо, я сказав, що в мене друзі там, жінка плакала, тьоща плакала, бо ми з Коломії, знаєте. Та ти що, здурів, чесно, я кажу, ні, в мене там друзі, я поїхав туди. Приїхав, ну, таких дурачків, як я чекали. Дуже таку дозу я взяв велику з 3 на 4 червня, що я почув, що в мене, ну не то. Милися десь 4 години, от помився, піп. Нас розділили, то переоділи нас. От.
І потім вже десь вже не брали. Василь Яневич, колишній військовий, у червні 86-го його відправили у зону відчуження. Пам'ятає гігантські гриби, що росли у лісах, та найбільше вражала страшна пустка. Місто, яке залишилося без своїх мешканців. Людей не було, тільки от коні, собаки, корови, кури. Ходили цього, а людей нікого не було в Варовичах. І в Прип'яті на стадіоні був, бо перевіз туди радіостанцію, то на стадіоні, круг стадіона були мішки цього свинцю, дроб, це що скидали туди в реактор, вертольоти. Молоді здорові чоловіки, котрі ніколи не скаржилися на здоров'я, після роботи на місці катастрофи починали хворіти. Ліквідатори розповідають, багатьох їхніх колег вже немає серед живих. Тож нині згадують побратимів, котрі ціною власного життя рятували світ від жахливих наслідків вибуху на ЧАЕС. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402. Два президенти України і Білорусі в день 31-ї річниці Чорнобильської трагедії відвідали четвертий блок ЧАЕС. Візит глав держав розпочався з покладання квітів до пам'ятного знаку героям Чорнобиля. Петро Порошенко і Олександр Лукашенко побували на оглядовому павільйоні об'єкту укриття, відвідали вільну зону майданчика нового безпечного конфайменту. І прямо на об'єкті президенти України і Білорусі виступили перед журналістами більше ніж 50 українських і міжнародних народних ЗМІ. Що таке Чорнобиль для України? Це майже 10% святої української землі, української території. І на 10% цій землі було завдано страшне радіаційне ураження. Це понад 3 мільйона. 3 мільйона людей, які так і ще інакше, таким чи іншим чином постраждали від цієї жахливої катастрофи. Наслідки аварії важким тягарем лягли на плечі і українців, і білорусів. Втім, Чорнобиль прокотився всім регіоном. І хмара радіоактивного забруднення не помічала кордонів, не помічала парканів, не помічала різних держав. Хотів би висловити слова вдячності нашим міжнародним партнерам. Саме за їхньої підтримки новий безпечний конфаймент вже накрив старий саркофаг. А в листопаді поточного 2017 року ми плануємо введення цього конфайменту в експлуатацію. Це дасть можливість проводити роботи, безпечно проводити роботи всередині. И белорусы, и украинцы понимают, что Чернобыльская катастрофа не знает границ. Петр Алексеевич, сейчас уже публично хочу сказать вам, вы даже не говорите на тему того, что белорусы могут поступить как-то иначе, чем поступают теперь. Мы родные люди. Мы можем прийти к вам только, или приехать, как я говорил, на тракторы, помочь вам, пахать землю, если это нужно. Что мы и делаем при граничии. Ви допомагаєте нам, наші християни допомагають вам. Ми будемо працювати тільки во ім'я міра. У нас нет іної цілі. Я хочу поблагодарити Олександра Юрійовича. Кортеж президентів України і Білорусі відвідав промисловий майданчик сховища відпрацьованого ядерного палива «Хаят-2». Про завершення будівництва цього важливого об'єкта розповів генеральний директор ЧАЕС Ігор Грамоткін. Олександр Лукашенко зауважив, що в Білорусі ударними темпами будують два блоки білоруської АЕС. І найближчим часом їм також знадобляться сховища відпрацьованого ядерного палива. А значить, зазначив президент, стане в нагоді досвід атомників Чорнобильської станції і спеціалістів управління проектами. У Тернополі мешкає 1300 осіб, які мають статус чорнобильців. Люди скаржаться на мізерні пенсії і відсутність будь-яких пільг. Але ви знаєте, я хочу вам сказати такий прикрий приклад, який стався зі мною вчора. Я не можу не сказати. Я їхала з Пілки додому, і коли сідаю
маршрутку, яка чорнобильське посвідчення, і водій мені каже, ну і що, навіть папи римського, плати гроші. Я заплатила, я завжди плачу, понімаєте? Але невже влада не може допомогти чорнобильцям, нас не так багато. Міцним здоров'ям люди, що брали участь у ліквідації аварії на ЧАЕС у 1986 році, похвалитись не можуть. У кожного свої проблеми. Багато з них мають інвалідність. Та підлікувати болячки більшість не має змоги. Проблема в грошах. Щоб звернули увагу на наших вдів, на наших людей, які сьогодні нашому прип'ячанину, він не може собі дозволити лягти в лікарню. Для нас це розкіш. Зрозумійте, мізерні пенсії, ті гроші, що люди отримують, їм дуже тяжко. Хочеться сказати за ті пенсії чорнобильські, що які нам ніби присуджено, положено по закону, але так як завжди немає в держави грошей, то вони себе ніколи не знімуть грошей, розумієте? От суддям то треба 150, 200 тисяч, 300. А от чорнобильцям що там? Але якби не ті чорнобильці, то ті судді нині чим би дихали, і як би вони жили. Пільги чорнобильцям регулюються Законом України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, кажуть в управлінні соцзахисту Тернопільської міськради. На жаль, на сьогодні цей закон фінансується з державного бюджету недостатньо. Чому? Тому що в ньому передбачені дуже суттєві пільги, різні виплати з державного бюджету. Це великі кошти, а цих коштів на сьогодні державний бюджет не має. І тому, на жаль, цей закон на сьогодні фінансується недостатньо. Тому частину функцій щодо вирішення проблемних питань чорнобильців бере на себе місцева влада, зокрема, в нашому місті це міська рада. В цьому році ми запланували цілий комплекс заходів, зокрема, у 2017 році передбачається і виділення квартир для потреб чорнобильців. Зараз ми закладаємо кошти в бюджеті для того, щоб профінансувати безкоштовні рецепти, лікарства для чорнобильців. Також досягнуто домовленості з перевізниками про те, що вони починають возити чорнобильців першої-другої категорії, також безкоштовно, як інших пільговиків. Натомість з міського бюджету ми будемо закладати кошти для компенсації цих витрат для перевізників. Із державного бюджету виділяють недостатньо коштів для забезпечення чорнобильців безкоштовними рецептами на ліки. Також учасники ліквідації чорнобильської аварії неодноразово звертались у міську раду, аби їх безкоштовно лікували у медичних закладах. Міський голова пообіцяв посприяти у вирішенні цього питання і найближчим часом закласти кошти на це у бюджет. Управлінню освіти дали доручення підрахувати, скільки обходиться харчування дітей-чорнобильців у школах для того, аби також закласти цю суму у міському бюджеті. Також міська рада обіцяє виділити кошти для санаторно-курортного лікування постраждалих в аварії на ЧАЕС. Перебуває на черзі на сьогодні 55 чоловік. Приблизно, по наших розрахунках, що ми десь 40 осіб, 40 постраждалих, ми забезпечимо путівками на санаторно-курортне лікування і оздоровлення. Путівки на санаторно-оздоровчі курорти чорнобильці отримають вже цього року, обіцяють у міській раді. У Слов'янську триває дводенний захід «Дні українського кіно на Донбасі». Культурологічний некомерційний проєкт, створений для популяризації вітчизняного кінопродукту. В стінах центральної бібліотеки відбулась дитяча частина проєкту «Сеанс «Моя країна – Україна». Подібна практика до цього використовувалась у прифронтових містах. Удивительно большой запрос со стороны детей оказался именно на наши фильмы, на наши родные фильмы украинские, которые, оказывается, здесь фактически не представлены. Задавали вопросы родители, учителя, директора, что вот а где эти фильмы детские можно увидеть, почему их не показывают по телевидению, почему их нет в прокате. Я говорю, это ті питання, які задаємо постійно ми. Організатори зазначають, сучасне вітчизняне дитяче або доросле кіно важко знайти на екранах телевізорів або у прокатах кінотеатрів. Адже конкурувати із західним продуктом поки важко. Наразі для дорослих презентують фільми «Незламна», «Аве Марія», «Креденс» та «Моя бабуся Фанні Каплан». Для маленьких глядачів підготували анімаційні стрічки «Микита Кожем'яка» та «Моя країна – Україна».
кино выпускают не только на внутренний рынок, но и на внешний рынок. Вот, например, мультфильм, который мы вчера показывали, Никита Кожемяка, он стал лидером проката в Литве. Это очень хорошие показатели. И есть зрительское кассовое кино, которое собирает достаточно крупные кассы в Украине в том числе. За словами організаторів, суттєвий поштовх для розвитку кінематографу з боку держави трапився у 2010 році, коли за рік фінансування збільшилось у 4 рази і склало понад 100 мільйонів гривень. И уже в 2013 году мы получили бум. Впервые там за 25 лет независимости у нас вышло два детских фильма полнометражных. То есть, ну, начиная с 91-го года детское кино в Украине просто не снималось. Проект відбувається за підтримки Державного агентства з питань кіно. Такі дводенні покази також відбудуться у Краматорську і Торецьку. У подальшому практику планують зробити на більш тривалій основі. Навчатися у школі і зіграти у футбол з професійними гравцями – мрія, яка сьогодні стала реальністю для кількох десятків учнів 26-ї школи Рівного. Таку можливість діти сприймають з ентузіазмом. Цікаво дізнатися, набратися опиту. Всі знають, що зараз наша рівненська команда дуже відома в Україні. Руслан Степанюк, Антон Кутляр, Артур Западня, Олексій Зозуля, Дмитро Козьбан та капітан Вереса Сергій Борзенко – такий зірковий десант приймали сьогодні школярі. Та й для самих футболістів спілкування з дітьми – у задоволення. Кажуть, такі зустрічі – це позитивні емоції, а без них – нікуди. Ну, конечно, это всегда радость детям, когда они видят, футболисты к ним приходят, общаются. Это всегда только приветствуется. Я думаю, для них это будет очень интересный день. Они развиваются, они ходят по улицам, там, где все время заняты. Это ж веселая игра. Всегда приятно с ними проводить время, это ж дети. Поклонников футбола на самом деле очень много. И когда приходишь в школу, общаешься, как-то эмоции поднимаются, позитив, заряжаешь. Так и для детей это приятно и хорошо. Они мечтают, у них мечта есть стать футболистами. У школу вересівці завітали в рамках проекту професійної футбольної ліги «Зіркові уроки футболу». Участь у ньому взяли 10 команд з різних міст України. Рівне не стало винятком, адже у нас футбол люблять. Ця акція – це дуже добре і як для клубу, і для дітей, і для самого футболу, як явище в Україні. Це сприяє більш тісній комунікації між клубами і молоддю. І ми щиро сподіваємось, що це не остання акція, яка буде проходити в нашому місті такого зразка. А вже цієї суботи Верес вийде на поле «Авангарду» проти справжнього суперника – «Арсеналу Київ». Як підтримувати улюблену команду, рівненські школярі добре знають. Верес! Верес! Ірина Нечепорук, Роман Мельничук. Новини Рівного.